Так, фортепіано, правда, має і чорні, і білі клавіші, але у житті тільки від вас залежить, яка мелодія з цього вийде. Найкраща мелодія завжди виходить у нашого гостя. Євген Хмара до нас, друзі, завітав сьогодні. Ми вітаємо тебе, Євген. Добрий ранок. Дуже раді, що ти до нас прийшов. Вчора був день фортепіано, ми продовжуємо цей день сьогодні. Як день народження. Другий день народження будемо святкувати. Як весілля на селі. Так, давайте. Декілька днів. Я знаю, що ти номінований на премію «Юн». Так, розкажеш подробиці. Ну, вперше, нарешті, інструментальний жанр буде представлений, скажімо так, в плоскості шоу-бізнесу. Тобто це музична премія «Юна». Я дуже щасливий, і це не моя особиста перемога. Для мене це перемога інструментальної музики в нашій країні, тому що я коротко поясню. 6 років тому, коли я починав робити свої перші концерти, кожен музичний продюсер мав мені сказати, що не роби цього в Україні, бо це нікому не буде цікаво. Виїжджай звідси, і все в тебе буде класно. Або вчись співати і роби пісні, тоді теж все буде в тебе добре. Ти не повірив, звісно. Тобто просто фортепіано, інструментальна музика не сприймалася, так? Не сприймалася. Ну, я скажу, є певні стереотипи. Мені говорили, що ресторан – це максимум, чого ти зможеш досягти. Або 50 глядачів в цьому ресторані. Але у 2018 році я зібрав Палац Україна повний. І це велика віра в те, що тут, в Україні, інструментальна музика можлива. Слухай, ну круто. Ти знаєш, мені особисто просто хочеться вже чогось новенького, там, інструментальної музики, наприклад, бо набридло вже, коли по сцені скачуть, співають і, ну, таке. Хочеться дійсно заглиблюватися. Я думаю, це говорить про те, що людям дійсно не вистачає цього мистецтва, такої ніби медитації, так, дійсно інструменту, віртуозності, справжньої музики, яка надихає. Класики хочеться. Класики, так. Це як сучасна класика. Так. До речі, ти не випадково згадав музичних продюсерів, тому що ми знаємо, що в тебе новий виток в кар'єрі. Ти став музичним продюсером співачки Одари. Ну, можна і так сказати. Це моя дружина, Одара. І, ви знаєте, протягом життя, ні, я навіть так розкажу, її більше пам'ятають глядачі, як Дар'я Ковтун. Вона була учасниця одного з музичних шоу. Досить непогано вона себе там проявила, дійшла до фіналу. І, скажімо так, вона завжди просила Бога, щоб він їй дав пісні, авторські пісні. Ми якийсь час шукали пісні, де можна купувати, тому що я, наприклад, композитор, але інструментального жанру. І піснів не було. Але потім в якийсь час народився у нас Миколайчик, перша наша дитина, і фактично відкрився якийсь канал, і почали приходити пісні. До речі, я читав це, і дивіться зараз, як це сталося, як до Одари прийшли пісні і, власне, авторська музика. Одного разу, коли Женя був на гастролях, це її треба процитувати. Я гуляла з нашою першою дитиною, сумувала за Женею, і потім наче щось сталося, відкрилися якісь двері, і саме в цей момент вона почала чути як і музику, так і пісні. Це от таке натхнення. Слухайте, а це правда, що у творчих людей якийсь, ну, нібито портал там відкривається з Богом, так? Якісь думки приходять, ну, взагалі ідеї. Це правда? Ви вірите особисто? Точно вірю, точно вірю. Більше того скажу, що 15% своєї музики до 5 альбомів я написав у вісні. Тобто ця музика мені повністю снилася, так. Ну, ми жартуємо з Дашою, що це ніби як Wi-Fi роутер, і ти отримуєш цей інтернет. А до Даші чому тільки зараз почали приходити пісні, бо я поділився паролем з нею. Ага, ну більше ні з ким не діліться, слухайте, тому що це дефіцит, рідкісна взагалі річ мистецтва. Слухай, натхнення можна просто так визвати? От, наприклад, дивись, от ми зараз сідаємо і так, натхнення прийди, і в нас пішли ноти, пішли слова, там музика. Це так працює чи ні? Натхнення просто дуже багатогранна річ. Я вважаю, що взагалі потрібно жити з натхненням. Кожного ранку потрібно прокидатися. Так, натхненно жити, просто дякувати Богу за цей день, дякувати природі за те, що у нас є можливість просто замислитись над цим, що ми можемо дихати над цим абсолютно не замислюючись, а потім в якийсь момент тільки хоп, і взяти керування на себе. вдох, видох. Ну, тобто, хіба це не чудо? Це і є натхнення. Тому, якщо говорити про музику, вона приходить в тому вигляді, в якому вона приходить. І я надзвичайно щаслива людина, що я можу її відтворювати для людей, як артист, в тому вигляді, в якому вона прийшла. У мене немає прив'язок до шоу-бізнесу, немає прив'язок до стандартів. Тому що, знаєте, як поп-артист, він повинен бути адаптований. Якщо якась музика не така, ми не візьмемо там кліп, ми не візьмемо на радіостанції. У мене цього немає, я щасливий. Ну, це класно. Ніби кожну людину так намагаються втиснути в якийсь формат, а тоді де індивідуальність, так, втрачається. І дійсно людина творча, вона має бути вільною для того, щоб творити, правда? Є ринок, звичайно, люди купують те, що продають, але продають те, що люди купують. І завжди це кільце, десь можна трошечки змінити. Коротше, все можливо. Все можливо. Я теж вірю в те, що все можливо. Знаєш, мене ще цікавить, ми згадали про альбоми твої, і ти з 6-м вже альбомом. Розкажи, чого очікувати? Ну, це перша цеглинка 6-го альбому, композиція, яка ще навіть не має точної назви, але вона вже написана, вона аранжована великим оркестром з 80 людей. Ого! Дуже потужно, чесно скажу. Незабаром ви її зможете почути на премії «Юна». Буде прем'єра. Там і буде прем'єра, але я думаю, що на просторах, скажімо так, онлайн, стрімінгових потокових всяких та аудіо, ви зможете її почути раніше, тому просто слідкуйте за новинами, незабаром вона буде, але вона дійсно трошечки інша, не така, які були композиції до цього. Тобто це буде зміна тотальна. Ну вона якась, я не знаю, чи доросліша, чи мудріша. Ну тобто для мене просто це цілий всесвіт всього того, що мене оточує, всіх тих знань, які я знаю, і наче от вони всі там. Як так трапилось, я не розумію. Мені взагалі завжди складно описувати свою музику, тому що я бачу її в кольорах, я бачу її розкладеною на всі ці музичні інструменти. І для мене це як енергоінформаційна субстанція, яка є. Тому тут потрібно краще питати когось іншого, щоб він описав. Я одразу згадую мультфільм «Душа». Ти дивився? Дивився, звичайно. От правда, ти відчуваєш себе дійсно так, коли граєш на фортепіано? Так? Входиш в якийсь транс. Це правда, так. І людина, коли входить в цей транс, відчуває, що вона жива, правда? 100%. Я ще хочу спитати про вашу співпрацю з «Одарою». Наскільки твоя творчість передається їй? Наскільки вони разом чи паралельно? Точно паралельно і разом, і, знаєте, та музика, дуже часто, це цікаве питання, тому що в неї питають, всі ж звикли, Євген Хмара, композитор. О, класні слова, музика Жені? Ні. Всі одразу думають, ну як же ж, музика має бути Женіна обов'язково. Тобто ні, ще раз, 1000 раз ні. Тобто це повністю Дашина творчість, це її повністю канал, ті пісні, які прийшли, вони теж, я зараз слухаю цей альбом, «Одара», до речі, завантажте, послухайте. Він ні на що не схожий. І не тому, що я її чоловік, і не тому, що зараз ми говоримо про якісь продюсерські речі. Ні, він реально інший. Можливо, він не такий форматний, як ми звикли чути Олю Полякову або Потапа. Але, ну окей, є вже Оля Полякова і Потап. Це абсолютно інша музика. Знову-таки, я щасливий, що вона справжня, вона така, яка прийшла до Даші. Клас. Слухай, ну тут не можу не спитати про те, як працювати з дружиною. Бо дивись, є сім'я, от там Женя і Даша, вони одні. А на роботі як? Ми такі ж самі. Ми такі ж самі, і для нас якраз сім'я – це є частиною нашої творчості, наших виступів. Наприклад, у всеукраїнський тур у 2019 році ми поїхали, вся команда поїхала автобусом, якісь були переїзди, в мене велика команда. Ми поїхали на нашому авто, діти позаду, Даша спереду, був ще Дашин папа, який, коли ми виступали на сцені, він сидів з дітками. І це просто постійно, ну це круто, бо діти бачать, чим ми займаємось, діти розуміють, як ми. Я не скажу, що заробляємо гроші, тому що на концертах артисти не заробляють гроші. Ну, взагалі, чим живуть батьки, правда? Чим живуть, так. І просто фантастично, що у нас Миколайчик, старший син, він з самого маличка співає, причому співає класно. І ми, ну чесно скажу, ми не дуже хочемо щоб, ну, наприклад, якось акцентувати увагу на дітях. Тобто так. Ні, вони є, але це їх вибір. І він на третьому концерті в Києві, він не витримав, вибіг на сцену, це була вже бісовка. Ми співали, там, у нас повністю авторський матеріал, але як бісовка ми співаємо там або «Червона рута», ну, якісь пісні, які всі знають. І він взяв мікрофон в мене і почав співати, і повністю копіювати мене. Тобто так, з рукою, співає. Це була фантастика. І потім кожен наступний концерт було. От, знаєш, зацікавило мене те, що вже Миколай починає співати. У тебе, як у батька, є плани на те, що, можливо, колись ти його будеш продюсувати? Ні. Точно ні. Я заправив вибір, і насправді мені ніколи не подобався такий варіант, коли ми медики, і ти в нас будеш медиком, і діти твої будуть медиками. Ні. Ні, тому що я завжди, у мене є жарт, що футболісти не йдуть грати в хокей, а хокеїсти в баскетбол. Кожен повинен займатися улюбленою справою. І я скажу, що навіть бути мамою – це великий талант. Тому в кожному своє, якщо він знайде себе, вона, я маю на увазі, мої дітки знайдуть себе в іншому, в іншій іпостасі, я буду щасливий, тому що вони будуть щасливими. Слухай, ну мені дуже подобається твоя позиція, вона досить, знаєш, доросла і мудра, тому що я от, навіть мої друзі, батьки казали, ну от я вчилася на юриста, друже, ти теж будеш юристом. І нічого прикольного з цього не відбувається. Ну просто потрібно подивитись реаліям в очі, скільки зараз юристів, економістів, які зараз працюють абсолютно в іншій сфері. Один з них сидить за фахом юрист. Економіст. Економіст-юрист, так. Я не буду скривати того, що я пішов отримати чисто корочку, тому що мені ж казали, ти ж хлопчик, в тебе ж повинна бути вища освіта. Я думаю, ну окей. Це було ніби для батьків? Чи для себе ти розумів, що все одно тобі потрібна вища освіта? Для себе десь потрібно, і насправді якісь знання з цього я отримав, я дякую їм. Але з 15 років я працював в музиці як професіонал. 15? 15, так. Я ще навіть в школі навчався, я вже працював з 15 років. А з якого віку тебе на фортепіано віддали у школу? 6 років. З 6 років. Тобто це найменший вік, наскільки я знаю, коли беруть. Ну, взагалі. Тобто, як тільки тобі стукнуло 6, тебе віддали, а ти сам захотів, чи батьки це зробили? Тут ні, я точно хотів, але і батьки наче були не проти. Я просто з самого маличка, були в мене такі дитячі інструменти, як металофон. Я брав чайні ложечки і там, ще будучи дитиною, підбирав багато музики на слух. Ну, це батьки бачили, я дуже чітко відтворював ритм якийсь. І, звичайно, коли я пішов в музичну школу, я був дуже маленький, просто мене навіть не взяли в перший клас, взяли в нульовий клас, де ми там співали. Мажор – це сонечко, мінор – це дощик, і так весь рік пройшов. Але вже перші ноти музики ти відчував, вже, ну, взаємодіяв, так, із творчістю? Взаємодіяв, і в 7 років я написав свою першу композицію, яка увійшла в мій перший альбом. Нічого собі. Так. Це доля. Це доля. Вчителі одразу розуміли там вже, що ти майбутній віртуоз? Одразу розуміли хист в тобі? Його ж видно зразу в дітках. Я думаю, що так, тому що ще в першому класі мене одразу віддали, спочатку був один педагог, і мене одразу віддали найсильнішому педагогу. Я думаю, що так. Я думаю, що якісь задатки в мене точно були музичні. Слухай, ми згадали, що ти починаєш ранок з вдячності за те, що маєш. Що ще надихає Євгена Хмару? Все. Ну, реально все. Життя, так? Життя просто, я вважаю так, що, ну, знаєте, як кажуть, що життя – це страва, смак якої розумієш завдяки приправі. І якісь, якщо мінімальні конфлікти… От що приправляє твоє життя? Які це приправи? Найбільше. Мені складно сказати, тому що моє життя, це моя сім'я, це моя музика, і я в цьому варюсь максимально. Але при всьому цьому я не 100% музикант, як, мабуть, звично про це чути, тобто всі розмови тільки про музику, ні. Ми багато подорожуємо, ми постійно змінюємо якусь локацію з дітьми, живемо в постійному русі, ну постійно, наприклад, вчорашній, позавчорашній день ми поїхали на ВДНХ в Києві, взяли велосипеди, маленька в мене була в кошику спереду, ну, дитяча дитяче крісло спеціальне. Старший їздить сам на велосипеді. Ми півдня їздили, потім приїхали, поїли і знов кудись поїхали. У ліс заїжджали, так, по маршруту? Слухайте, там дивовижно, правда. Сходіть погуляйте, там класно. Євген Хмара знає. Класний ритм життя, слухай. Ну я так скажу, потрібно ж дати якісь, мабуть, якусь пораду. Нас дивляться люди. Просто намагайтеся дивитись завжди ширше. Звичайно, більшість людей працює там з 9 ранку до 6-ї, і це нормально, таке життя. Але є якась мрія в кожного з нас. Стрибнути з парашутом, кудись поїхати. Зробіть це. Чого б це не варто було, але потрібно зробити. Коли ви зробите і здійсните свою мрію, ви не уявляєте, наскільки ширше ви станете, і у вас з'являться нові мрії. І ніколи не знаєш, які ці мрії можуть бути. Так. Куди тебе заведе Всесвіт? Не можу не спитати, думки матеріальні? Матеріальні, але інертні. Всесвіт інертний. Потрібен час для того, щоб це відбулося. Тому що інакше зараз тут би з'явився веслон, тому що я про нього подумав. Клас! Слухайте, друзі, ну чесно, я в захваті. Краще б тут з'явився рояль, і ти б нам зіграв. Але я думаю, наступного разу. Але скоро все буде. Так, слухай, не можу не спитати, ти амбасадор Turkish Airlines. І Вольво. Так. Ну розкажи, як? Клас, ну ви спитали, дуже рідкість, коли на телебаченні можна про це розказати. Про Вольво це взагалі любов, тому що перші автомобілі, які я придбав собі, за перші там якісь зароблені гроші відкладені, це був Вольво С60, і я просто обожнюю ці автомобілі. І я дуже щасливий, що зараз в мене сімейний великий автомобіль, який вміщає всю сім'ю, ми можемо подорожувати, і в мене ж купа хобі. Від телескопу до САП-доски, і просто коли завантажуєш все, ти розумієш, що в тебе все влізає. Є автопілот, який дуже допомагає на трасі. Що ще потрібно? Ну, коротше, кайф. Кайф. Turkish Airlines, жага до авіації, я багато про це розповідав, що з дитинства. До речі, я навіть не знав, ким я буду, тому що любов до авіації, вона настільки потужна була, що я іноді не розумів, музика або авіація. Клас. І призвело до того, що музика дала мені можливість бути там амбасадором Turkish Airlines. Ну і, до речі, навіть зараз я можу сказати, що будучи музикантом, ти можеш стати пілотом. Будучи пілотом, дуже мало шансів, що ти станеш музикантом. Так, ну, у тебе є мрія сісти, наприклад, за кермо Боїнга, наприклад, чи Аеробуса? Тому що я теж хворію просто авіацією. Для мене мрія життя, знаєш, двохпалубний найбільший А380. Мені хочеться просто політати, хоча б просто підняти його в повітря. Коли я був дитиною, перший комп'ютер, коли з'явився, однолітки грались в Counter-Strike, там Half-Life. У мене був флайт-симулятор, де я вилітав, наприклад, з Борисполя, летів там в Париж, Шарль-де-Голь, 3 години, радіообмін, навігація, автопілоти. Потім музика мені якось дала можливість бути причасним до компанії «Антонов». Я створював до них аудіоролики. І коли я зізнався, що я обожнюю авіацію, мені дали доступ до тренажеру справжнього АН-148. І тоді, я пам'ятаю, сидів там другий пілот, і я підняв повітря, зробив коло і сів. Вони сидять, дивляться, каже, окей, ти закінчував нау? Я кажу, ні, я просто обожнюю небо. Вони кажуть, дай йому боковий вітер, щоб він з таким фарсом. Окей, мені дають боковий вітер майже 40 вузлів, це максимально критичний для літака. І я сідаю, і тут просто зараз, якщо хтось причасний до авіації, ви повинні знати, що потрібно вирахувати глісаду, потрібно заходити збоку, постійно коригувати кілем, і потрібно, коли ти вже сів, боковий вітер тебе буде намагатися завалити на бік. Тобто це протилежні, але тобі потрібно тримати штурвал так. Я сів. Тобто, в принципі, моя така сама дурна мрія, це я лечу в літаку, і стюардеса вибігає, вмикається заповільнена зйомка, і тут пілотам стало погано, чи вміє хтось посадити літак. І тут йо! Слухай, ну прикольно. Слухай, у тебе були думки зробити концерт в самольоті, наприклад? В літаку, звичайно, були. Звичайно, були. Я думаю, що ми це зробимо, і я думаю, що, дай Боже, так відбудеться. В цьому році побачать дуже незвичайну колаборацію в дуже незвичайному літаку, буде рояль. Більше не слово. Тобто дві мрії поєднаються в єдине, так? Так. Слухай, ну клас. Дуже заінтригував. І я наостанок хочу спитати, а чи буде дует Хмари і Одари. Ну, звичайно, дуети постійно відбуваються, просто так. Постійно. На моїх концертах ми ж як ходимо один до одного в гості. Да? Так, Одара так. Спеціальний гість. Я думаю, що незабаром ми зробимо презентацію, коли закінчаться всі наші карантинні нюанси. Презентацію Одари як артиста, це буде концерт. Я, мабуть, буду запрошеним гостем. Ага. Так, такий собі секрет. Все дуже просто. В альбомі Одара дуже багато фортепіано, тому я не можу бути на сцені. Іншого піаніста я там не бачу. Ми теж не бачимо, насправді. І ми не бачимо, і не хочемо бачити. Хочемо бачити і тебе окремо, і Одару окремо, і вас разом. Ну, взагалі, мало не буває цього. Так, ти знаєш, ми думаємо, що треба наших журналістів відправляти на концерт, щоб знімали сюжети. Я думаю, що осінню. Все, домовилися. До речі, я просто знаю, я деякі матеріали все ж таки читав, буде презентація там під відкритим небом, коли закінчиться карантин. Так, ну що, будемо йти, будемо кайфувати під музику. Так, друзі, у нас у студії Євген Хмара, і чесно, друзі, він сказав, що думки матеріальні. Абсолютно згоден повністю. Думайте про хороше, і все буде у вас класно. А я, в свою чергу, дякую Всесвіту за тих людей, які у нас і в студії, і просто які трапляються по життю. Так. От ви тільки не думайте, що наші експерти просто так у це все розповідають. Наші гості приходять, аби просто ви на них помилувалися. Ми хочемо, щоб ви навчалися, брали для себе корисну інформацію і взагалі насолоджувалися життям. Ну, бігом підписуємося на наш YouTube-канал, правда, тут. Там всі інтерв'ю з експертами. І найголовніша умова – не забудьте увімкнути дзвіночок. Дзинь-дзилинь! Динь-динь-динь!